18 грудня депутати Сумської обласної ради, обрані на виборах 25 жовтня, на своєму другому пленарному засіданні ухвалили обласний бюджет на 2021 рік. В цілому на наступний рік Сумщина матиме 2,8 мільярди гривень на все про все. Кошти підуть на державне управління, освіту, охорону здоров'я, соціальний захист, соціальне забезпечення, культуру, фізкультуру і спорт. І вже сьогодні очевидно, що область житиме, затягнувши паски по багатьох напрямах. Бо слід врахувати і видатки на забезпечення потреб медичних установ для лікування хворих на коронавірус. Не випадково депутати підтримали ідею оголосити 2021 рік в області роком медицини. Є й інші проблеми, які доведеться вирішувати у прийдешньому році. Тому не виключений перегляд обласного бюджету вже в перші місяці року, а голова обласної ради говорить про аудит діяльності комунальних підприємств, які мають працювати на прибуток, не чекаючи зовнішніх дотацій чи інвестицій. Також закликає усіх депутатів обласного парламенту долучитись до робочої групи, яка шукатиме альтернативні джерела наповнення обласного бюджету. За тиждень перед бюджетною сесією 11 грудня керівник фракції «Опозиційна платформа за життя» в Сумській обласній раді вже озвучив, що найближчим часом вони презентують проєкт, як Сумщині перекрити відсутність бюджету розвитку. Одностайно наші однопартійці, опозиційна платформа «За життя», обрали мене головою фракції. І хочу сказати, що коли ми йшли на вибори, то ми обіцяли, що будемо розвивати Сумську область і працювати, щоб Сумщина дійсно мала ті результати, які бачили б люди. Результат, який отримали на виборах опозиційна платформа «За життя», це 50 тисяч громадян, які підтримали нас на виборах. Тобто у нас сьогодні величезне завдання щодо розвитку Сумської області. І ми вже, як я вже як голова фракції, наші однопартійці, всі, хто працюють в містах і районах нашої області, будемо працювати над реалізацією стратегії розвитку Сумської області до 2025 року. Конкретні проекти, які можемо обговорювати, вони будуть подані на наступну сесію. Це проект, який стосується покриття дефіциту бюджету розвитку, це кредитування муніципалітетів, це кредитування не тільки міст, а це кредитування обласного бюджету. Треба працювати над реалізацією цих проєктів. Не вистачає коштів обласного чи міських бюджетів, тому ми можемо сьогодні залучати якраз ті програми, державні програми, які прискорять реалізацію цих проєктів. І 18 грудня, одразу після бюджетної сесії, в обласній раді відбулось зібрання за участю представників депутатських комісій обласного парламенту та представників одного з трьох державних банків – «Укрексімбанку». Голова обласної ради коротко характеризує загальну ситуацію. На протяжении нескольких лет в нашей области были приняты программы по медицине, другие программы. И практически все это было только на бумаге. Мы декларировали все, вот нас там инвестиции придут, оттуда инвестиции, но практически денег мы никаких не получали. Те налоги, которые сплачиваются нашими организациями, предприятиями, малым бизнесом, они не покрывают тех затрат, которые сейчас у нас есть в области. Нам нужны деньги, нам нужны программы, нужно организовать рабочие места. Если мы этого не сделаем, практически наша область не имеет перспектив развития. Невідкладного фінансування і розвитку потребують в першу чергу чотири регіональні медичні програми, деталізує тему перший заступник голови ради. Перше, це велика проблема у нас онкозахворювання людьми, це і лінійний прискорювач. Особисто Віктор Михайлович займається цим питанням, але все ж таки ми повинні це питання піднімати і робити все можливе, аби щоб лінійний прискорювач був саме у нас на Сумщині. А друге питання, яке ми напрацювали, це треба створити реабілітаційний центр, в якому проходить реабілітацію люди після перенесення серцево-судинних хвороб, ті, хто мають проблеми з руховим апаратом. Учасники АТО приходили до нас і кажуть, що в нас в області немає таких центрів, і вони проходять реабілітацію, теж їдуть там чи в Хмельницьку область, чи в Полтавську область. Третє питання, звісно, через те, що в Україні не вщухає пандемія, ми маємо забезпечити сучасним обладнанням наші лікарні, які там борються там з ковідом, цих у нас 17 закладів. І ми повинні оснастити не тільки якісним і таким сучасним медичним обладнанням, а також оснастити наші палати, в яких перебувають наші хворі. Коли ми приймали бюджет, ми аналізували, що за останні два роки зростає дитяча смертність.
Тому хочеться забезпечити медичним обладнанням і цей напрямок. Аби вчасно врятувати дітей, є така проблема, що діти вмирають до року і у нас немає необхідного обладнання. Ми прийняли стратегію на минулій сесії розвитку Сумщини до 2027 року, 2021-2027. І там буде допрацьована робоча група, і ми будемо активно працювати із числа депутатів, експертів, і будемо допрацьовувати і вносити зміни. Доповнює перелік проблем і програм представник Сумської облдержадміністрації. В проєкті змін до державної програми розвитку аеропортів на 22-й рік включено аеропорт Суми як стратегічний об'єкт. Цей захід має бути реалізований тільки виключно з розумінням 2021 року і підготовки відповідної проєктно-кошторисної документації. Власником цієї комунальної установи є обласна рада, тому знову ж таки пошук спільно, пошук можливостей, фінансових можливостей, розробки технічної документації розбудови нашого аеропорту. На нараді представники «Укрексімбанку» презентують свою розробку. Комплексну програму фінансування муніципалітетів уже затверджено в Кабміні. У 2020 році «Укрексімбанку» була трансформація. Нещодавно Кабінет міністрів затвердив нашу стратегію. Однією із напрямків нашої стратегії є фінансування муніципалітетів, органів місцевого самоврядування та комунальних підприємств. Виділяємо три напрямки – це фінансування видатків програм обласних та міських рад, це фінансування комунальних підприємств, ну і це базове розрахунково-касове обслуговування, яке ми надаємо. Якщо говорити про обласну раду, то одним із нових інструментів фінансування, який буквально з'явився в цьому році, є фінансування капітального ремонту будівництва доріг. Фінансування даного проєкту не потребує навантаження додаткового на обласний бюджет. Тому що джерелом обслуговування згідно бюджетного кодексу є дорожня субвенція, яка є цільовою. Тобто ці кошти не можуть бути використані на інші цілі. Ці кошти можуть бути використані або на фактичну оплату підрядника після проведення всіх тендерних процедур, або на оплату тіла і відсотків. По суті, обласна рада як суб'єкт, як позичальник, тільки в 2020 році отримала таке право бути позичальником, тому що до цього фінансування було виключно міських рад. Суть фінансування зводиться до того, що коли зводиться бюджет, є бюджет розвитку. Якщо бюджет розвитку недостатньо коштів для фінансування міських програм, затверджується дефіцит бюджету розвитку і фінансуються ці програми. Банки фінансують міста по такому самому принципу з 2017 року. Безліч міст мають вже там немаленькі портфелі, наприклад, Дніпропетровська, Одеса, мільйонники мають портфелі більше 1 мільярда гривень на сьогоднішній день, що дає їм, в принципі, змогу фінансуватися. Крім того, згідно бюджетного кодексу, ця позика є бланковою, по суті, тобто без забезпечення. Втім, банк не роздає гроші направо і наліво, вивчає конкретні фінансові показники області, а вердикт про затвердження такої позики ухвалюють у Міністерстві фінансів України. Є конкретні фінансові показники, які прописані в бюджетному кодексі, на які звертає увагу банк при фінансуванні і на які звертає увагу Міністерство фінансів, коли затверджує позику. Якщо ми говоримо про онкоцентри і інші медичні заклади, в них все просто. В них підписаний договір з НСЗУ, де ми розуміємо, скільки коштів в місяць приходить на є формула чітка розрахунку, ми розуміємо, які кошти заходять, ми розуміємо, що є затверджений фінансовий план обласною радою, і в рамках цього фінансового плану і, в принципі, розвивається підприємство. Тому зараз якраз самим актуальним є оновлення обладнання. Оновлення обладнання, оновлення швидких автомобілів швидкої допомоги і всього іншого. Крім того, для цього є інструмент фінансування фінансовий лізинг. Перша перевага. Фінансовий лізинг не потребує проведення тендерних процедур. Це є абсолютно законна норма, яка передбачена законом України про публічні закупівлі. Така модель дозволить обійти штучні перепони, як то фіктивні учасники чи позови до антимонопольного комітету, що гальмують тендери і затягують виконання контрактів. Якщо ми працюємо, ми затверджуємо дорожню карту, ми даємо приклади рішення обласних рад, ми допомагаємо документи складати, ми розуміємо, на що ми можемо розраховувати з точки зору погодження з Міністерством фінансів, якщо мова йде про фінансування обласної ради. Аналогічно по фінансовому лізингу ми відразу надаємо весь пакет документів, ми надаємо на вивчення договори, ми погоджуємо разом з нашими юристами і юристами облради чи ОДА і договори, і проєкт рішення, і, в принципі, ми розуміємо, за який термін цей проєкт можна реалізувати. Якщо це обладнання або те, що може бути передано фінансовий лізинг, окей, ми йдемо в лізинг. А якщо це якісь проведення робіт,
чи то реконструкції, чи то ще щось, то ми, в принципі, можемо його фінансувати через обласну програму. Програма обласна буде затверджена, і ми фінансуємо її разом з обласною радою. Радник голови правління «Укрексімбанку» Ігор Яговдик майже два роки працював на Сумщині, тож, знаючи ситуацію в області, говорить про певний особистий протекціонізм у цьому проєкті. Я рад представити можливості «Укрексімбанка» як державного банку, в першу чергу, як банка, який представляет интересы государства и который стремится в первую очередь решить эти вопросы с учетом сложной ситуации с экономикой в государстве. Это действительно рабочие программы, это комплексное решение, которое вам как специалистам или на сегодняшний момент депутатам, перед которыми стоит серьезная задача перед своими избирателями решить на еще раз самые-самые важные вопросы, банк готов вам помочь. Вы сейчас можете получить необходимые вам средства для решения вопросов, а рассчитываться за них в протяжении 5-6 лет. В следующем году можете для себя, выбрав наиболее важные программы, уже их, как сказать, решать, делать, и оборудование уже может быть эксплуатироваться и приносить пользу людям. Как советник председателя правления, вам говорю о том, что ваши вопроси, первоочередные потребности Сумской области будут для нас приоритетными. Сумська область у бюджеті 2021 року практично позбавлена бюджету розвитку, тому слід максимально використати ці альтернативні можливості, наголошує очільник фракції ОПЗЖ в обласній раді. Це допомога з боку держави у вигляді фінансування місцевих бюджетів, у вигляді, скажімо, допомоги, де є недофінансування місцевих бюджетів, і за рахунок позик, за рахунок субвенцій, за рахунок партнерських договорів ми зможемо деякі програми нашої області і якісь програми місцевого, я маю на увазі якихось міст нашої області, профінансувати в повній обсяг. Чому в 2020 році були виділені кошти на проєкт по встановленню лінійного прискорювача в онкологічний диспансер, а цього проєкту взагалі немає. Статистика за 2020 вже рік на цей день становить 63 тисячі людей, які померли від онкологічних захворювань. Це жахлива цифра. Чому? Тому що ці люди могли б і жити. А зможе Сумська область підтягнути зразу вже встановлення в 2021 році такого лінійного прискорювача? Може і буде важко, але за допомогою таких фінансувань, як муніципалітетів, фінансування з боку державних банків, співфінансування під заставою, як я вже говорив, чи по якихось програмах на 5 років і більше, ми можемо швидко вирішити цю проблему. Після онкозахворювань на другому місці йде смертність від серцево-судинних захворювань. Негайно треба також створювати центр реабілітації, який буде вже після тих, хто переніс інфаркти, інсульти, можуть лікуватися, можуть отримати найвисочайшу, скажімо так, форму допомоги і лікування. І також особливу увагу треба приділити створенню центру психотерапевтичної допомоги і в тому числі лікування після травм тих, хто був у зоні АТО. Так що сьогодні можна казати, що банк приїхав, він презентує свою програму, і це якраз змога, реальна змога. Ми кажемо, що це буде державна програма, це буде спільне фінансування обласного бюджету і банку «Укрексімбанк». І можна сказати наприкінці, що дійсно це буде інвестиція в Сумську область з боку державного банку. Для Юрія Чмиря показовим є приклад сусідів Полтавщини, де у співпраці з «Укрексімбанком» уже профінансовано їх регіональних проєктів на півмільярда гривень. Я вам статистику не зря привів. 90% після лічення на лінійному ускорителі людей, болівших раком, виздоравлюють. Це унікальніша процедура, яка безболезненно вбирає якусь, не дай Бог, у чоловіка опухоль. Сегодня государство само говорит, есть дефицит, давайте будем финансировать. Есть проблемы по финансированию областных программ, мы тоже подставим плечо в виде государственного банка. Убежден, нужно делать. А чтобы убедиться, насколько это правильно и успешно, предлагаю, Виктор Михайлович, даже организовать поездку вот сейчас, на данный момент, на декабрь месяц 2020 года. В Запорожской области идет монтаж линейного ускорителя самого-самого современного, новейшего поколения, который можем поехать посмотреть сами воочию и посмотреть, как люди смогли привлечь дополнительные средства, инвестиции для
запуска этого линейного ускорителя в соседних областях. По Полтаве можем поехать, Петр Юрьевич, правильно? Посмотреть, как там эти программы уже реализованы. Обережний оптимізм поки що висловлюють обласні фінансисти. Такої практики в нашому бюджеті ще не було і в роботі департаменту фінансів. Будемо вивчати. Бюджет дуже такий важкий у нас на сьогоднішній день. Дуже багато питань, які треба вирішувати. Якщо є підтримка там з державного банку, це дуже добре. І я так хотів би, щоб ця робоча група, яка призначена, і Олександр Юрійович її очолює, щоб ця робоча група почала ефективно працювати і з головними розпорядниками коштів, і з департаментом фінансів. Оперативно розглянути у депутатських комісіях можливість фінансового партнерства з Державним банком і затвердити цю програму на сесії. Адже результату чекають жителі області. Такі аргументи у депутатів від ОПЗЖ. Ми маємо дуже швидко дати результат роботи. Безумовно, з одного боку, суспільство розчаровано, тому що ці політичні і економічні експерименти, які відбуваються останній час, вони призвели до зменшення показників в економічному, соціальному плані. І страждають люди. З іншого боку, ми сьогодні приймали бюджет і бачимо, що тільки за рахунок бюджету ми не маємо можливості змінювати ситуацію на краще. Ми повинні сьогодні оптимізувати всі наявні ресурси, ми повинні сьогодні працювати над інвестиціями, над грантовими проєктами, над варіантами, які дозволять збільшення надходжень до бюджету, а також сьогодні те, що пропонує нам офіційний державний банк, я вважаю, що слід врахувати і дослухатись до цієї пропозиції. Ми маємо сьогодні розвиватись, а розвиватись має будь-який бізнес сьогодні, коли хоче розвиватись, він працює з банком. Найголовніша проблема – це, що там нема бюджету розвитку взагалі. А про що це говорить? Подальша деградація Сумщини. Ми якби прийняли рішення прийняти збалансований бюджет. Ми не можемо завищити ні доходи. Ми прийняли реалістичний бюджет. Тому у нас фінансових ресурсів власних не вистачає. Я вважаю, що от поважний державний банк, якщо нам підставляє своє плече, і така програма прийнята, ними фінансування державних програм, обласних програм, я вважаю, що це задоцільно на найбільш важливі для Сумської області напрямки залучати кошти державного банку і вирішувати ті проблеми, які на сьогодні існують. В кризисне время весь мир работает на кредит. Других вариантов нет. И очень правильно, что сегодня мы рассматриваем этот вопрос. И, Виктор Михайлович, я думаю, что депутаты нужно действительно отработать вопросы, на которые сконцентрировать финансовые ресурсы. Депутаты всегда поддержат, потому что другого пути у нас нет. Ми маємо довести виборцям, що вони обрали дієздатну обласну раду. Саме тому керівник обласного парламенту підкреслює, що обласний депутатський корпус має працювати без політиканства з прагматичним і ефективним підходом до вирішення проблем області. Я призивав всі політичні партії забити, хто в якій партії, працювати на економіку нашої області. Створили робочу групу, адміністрація, обласна рада. Работаем, собираемся комиссионно, изучаем эти вопросы. Тогда будет у нас порядок. Бояться не надо. Понимаете? Весь мир живет на кредитах. Для этого и создана банковская система, чтобы брать кредиты, создавать рабочие места и получать налоги. Другого не дано. Тож наступний крок – оперативно розглянути в депутатських комісіях можливість фінансового партнерства з «Укрексімбанком» по чотирьох вищезгаданих медичних проєктах для області. Обговорити і затвердити цю програму співпраці на сесії обласної ради.